Міжнародному кінофестивалю у Каннах «Бути». Торік подію скасували через пандемію, але завдяки послабленню карантинних обмежень у Франції цього літа конкурс фільмів таки відбудеться. Як зміниться «Червона доріжка» і яку українську стрічку покажуть французькій публіці, розповість Світлана Чернецька. Ось такий вигляд має «Червона доріжка» за часів пандемії. Маски на обличчях, дотримання дистанції та відсутність глядачів. Торік кінофестиваль у Каннах вирішили не проводити. Проте нині ситуація інакша. Третя хвиля коронавірусу у Франції йде на спад. Тож організатори конкурсу сподіваються влаштувати шоу, як у старі добрі часи. Тим паче, що до початку фестивалю ще цілий місяць. Із 30 червня у Франції скасують комендантську годину. Ресторани зможуть працювати на 100%. Утім, звісно, пандемія не закінчилася і нам потрібно бути розсудливими. У нас є звичка цілувати одне одного на східцях кінопалацу. Тепер ми цього не робитимемо. Шалені вечірки до світанку, зіркові гості та нескінченні покази кіноновинок. Усе це залишається в планах фестивалю, хоча без додаткових правил не минеться. Приміром, усі відвідувачі конкурсу будуть змушені здавати аналіз на коронавірус що 2 дні. Для цього спеціально відведуть лабораторію за кілька сотень метрів від кінопалацу. Вона працюватиме від 8 ранку і до 8 вечора. Ми дуже уважно ставимося до організації цієї події, щоб учасники змогли справді насолодитися кінематографом. Ми хочемо показати, що така глобальна культурна подія може відбутися без жодних негативних наслідків. Принаймні, я на це дуже сподіваюся. Із цією метою чимало показів проводитимуть не в закритих кінотеатрах, а просто на пляжах Лазурового узбережжя. Досі не до кінця відомо, які зіркові гості відвідають фестиваль, адже міжнародні подорожі досі ускладнені, і після прибуття гості мають відбути самоізоляцію. Ми представимо міжнародну добірку фільмів, але багато режисерів досі не знають, чи зможуть вони приїхати сюди. У нас є ще 5 тижнів на підготовку, і ситуація може змінитися. 24 кінострічки змагатимуться за головну нагороду фестивалю – «Золоту пальмову гілку». А в межах офіційної програми відбудеться прем'єра документального фільму українського режисера Сергія Лозниці. Поза конкурсом у Каннах покажуть його кінокартину «Бабин Яр». Вона заснована на архівних матеріалах і розповідає про події, які призвели до вбивства нацистами десятків тисяч євреїв у центрі Києва. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер».